Живі світлини в стінах Ужгородського замку. Цьогорічний конкурс тематичних фотографій «Карпатський фотовернісаж» вразив навіть суддів, які приймали і оцінювали 384 художники з 59 країн світу. Кращими з кращих цього разу виявились роботи словаків, румунів та угорців. З 4000 робіт тут представлено 30, так? 30 кращих, які отримали нагороди салону, нагороди спілки фотохудожників Закарпаття. Географія надзвичайно широка, тобто всі континенти представлені, там Південна Америка, Північна, Австралія, Європа, Азія. Із Азії так велике представництво Китай. Китайців багато прислали цікаві роботи. Монохром, ландскейп та люди – ось головні теми салону минулого року. Робота пана Олександра, наприклад, вже отримала свій диплом. Чоловік зазначає, що зробив її абсолютно випадково у Мюнхені, коли просто стояв під прозорими сходами офісу Apple. Це центральний офіс фірми Apple. Там така є лестниця стеклянна, по ній ходили люди, я звернув увагу, що сліди якби є, а чоловіка вже не видно. Мені показалося це цікавим, я зробив таку фотографію. Во-первых, нужно начинающим фотографам слушать, учиться старших мастеров, которые уже что-то знают, ходить на выставки, ходить в музеи, набираться опыта, читать литературу. По съемке нужно хорошо владеть, конечно, своей аппаратурой и быть готовым к любой ситуации. То есть камера должна быть под рукой раз, она должна быть настроена на определенную экспозицию, которая в данный момент, или это день, или это вечер, или это помещение. И не стесняться нужно, быть активным, и все получится. А от пан Василь захоплюється фотографією з 14 років. На фотовернісаж зареєстрував, здавалося б, просту подвійну фотографію. Проте насправді відобразив духовну єдність сімейної пари, яка вже багато років пліч-опліч іде поряд. До речі, на світлині фотохудожника – незвичайні люди, а рідні – тесть і теща. І от це я зняв, коли була така Пасха. І в такому, бачите, вони були в такому настрої святковому. І вдалося зняти їхні, якби такі, духовну єдність, що вони, в принципі, жили дуже так, з дружньо, взаєморозуміння. Це видно по фотографії, що вони якби, як одне ціле. Цей масштабний фотоконкурс одночасно проводили у трьох країнах. Крім України, виставки художніх фотографій наразі представлено в Грузії та Азербайджані. Сама ж експозиція триватиме 2 місяці, тож побачити світ крізь призму об'єктиву професіоналів зможе кожен ще й абсолютно безкоштовно.